Кросівки, зручний костюм та візочок з продуктами і ліками. Так щодня Наталія крокує до своїх підопічних. На неї чекають ті, хто не має сил, здоров'я та родини. Ті, кому конче необхідні допомога, підтримка та добре слово. Добре утро. Добре утро. Заходьте. Зої Георгіївні 93 роки. Вона погано чує та бачить. Та сама вже не дуже може поратися по господарству. Сходіть в магазин. Купіть то, що я прошу. Іноді ми ходимо к врачу. От якщо я йду к глазному, вона йде зі мною, треба поміняти очки. Тому нове покупати ми йдемо одразу з поліклініки в магазин і покупаємо. Вихожу на вулицю іноді з нею. Ну, чим далі, тим я хуже себе чувствую, звісно. І требую від неї більше часу. Ну, вдома попилісосить. Витереть. Іноді навіть прошу приготувати какой-нибудь супчик, коли мені тяжело. Ну от, много всіх діл не перечислюсь. Я сьогодні пропилісосю да. У вас в кімнаті. Да. А шторки і занавеску сніму в следующий раз. Добре. Ми їх постираємо, а усі, що у нас вже чистенькі, повісю. Да. Добре. Все. Хатньої роботи багато. Бувають завдання із зірочкою. Зараз ходжу в аптеку, які вам ліки купити? Ми казали, у вас оце закінчилося, головокруження? Да. І спросіть, от це, що нігде нету. Знаходять і те, чого ніде нема, і допомагають в усьому. Тому роботою соцпрацівників задоволені, кажуть підопічні. Услугами цієї організації пользуюсь десь вже років 10. Дуже давно, дуже. За це час було багато дівчинок. Ну, ні на одну я не можу пожалуватися. Всі вони були дуже акуратні. За роки роботи соціальним працівником Наталія ні разу не думала змінити професію. Найголовніше, каже, відчуття, що допомагаєш людям. У мене на участку 12 чоловік. В день я обслуговую 3-4 чоловіка. На сім'ю, на чоловіка десь час-півтора. Ну, буває по потребі більше, тому що люди одинокі, з ними треба поспілкуватися. Вони дуже, от Зоя Георгіївна дуже страдає від того, що вона сама. Тому приходжу, розпитаю, посидю, сходжу в магазин, принесу. Якби в місті, ми в місті приготовимо їй враз десь, коли разом. Таких, як Наталія, у відділі міського територіального центру в Соборному районі Дніпра 61 соціальний робітник. Щоденно вони обслуговують 570 підопічних. Праця трудоємка. Нікому не відмовляємо. У нас є виїзна бригада, яка надає послуги навіть тим людям, які у нас не знаходяться на обслуговуванні, по визову чи сусідів, чи звернеться врач з поліклініки. Щоб отримати послугу «Допомога вдома», потрібно звернутися до найближчого торцентру та подати заяву. Вікторія Вахрушина, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».